5-я неделя моего эксперимента, и на весах минус 7 килограмм уже, ура! Плюс, у меня длинные волосы, у меня идеальная кожа, и у меня пухлые губы. Угу. Но разве я не крутышка, а? Все эти диеты, спорт, все мои процедуры, они работают. Но это только начало. Так, а эти? Ого! Ну куда такое? Залезла в шкаф, достала свои любимые джинсы. Тут я понимаю, что они огромные. Мне кажется, это самое вообще приятное во всех диетах, для всех худеющих девушек, когда твои вещи болтаются на тебе. Это именно те джинсы, в которых я месяц назад ходила к диетологу. Они тогда же на мне сидели, ну, плотненько. Сейчас они просто болтаются, я их могу снять, не расстегивая. Нечего одеть, реально. Ну, а что я хотела? За что боролась, на то и напоролась. Хотя, это отличный повод обновить гардероб. Я Таня, и я живу в Киеве. У меня есть маленькая собачка. Работаю на телевидении. Через 3 месяца мне 27, и я хочу полностью измениться. Телевидение, интернет, модные журналы. Все они обещают превратить меня в супер-женщину. Диеты, красота, сексуальность, фэшн, фитнес. Я решила проверить на себе буквально все. Я пройду через сотни испытаний, разочарований, чтобы стать идеальной. Я Таня Бобрикова, и это мой проект. Раньше моей главной целью было скрыть недостатки одежды. Я не думала, как бы так одеться, чтобы все головы посворачивали. Но все, теперь я не хочу быть серой мышкой. Я хочу быть какой-то вот яркой, необычной. Такой, чтобы вот увидел и запомнил навсегда. Пятая неделя моего проекта Perfect. Я уже месяц худею на правильном питании и занимаюсь спортом. Чтобы измениться внешне, я нарастила волосы и увеличила губы. Я прошла все круги ада, чтобы избавиться от целлюлита. Мои раны по чуть-чуть заживают, и теперь я готова полностью изменить свой стиль за 7 дней. Сегодня в программе. Узнаю, как при помощи небольшого обмана увеличить грудь на 3 размера. Сиськи завжди роблять рейтинг у мужчин. Превращусь в настоящую живую куклу. Да, я открываю очи. И поиграю во взрослую девочку. Красиво, правда? Очень красиво. Распугаю продавщиц на рынке. Прикольно, на нас люди смотрят, мне как-то так неудобно. А на кого им смотри? И, о нет, в своих экспериментах дойду до самого дна. Привет, моя, сколько? О! Сколько? А прямо сейчас я встречусь с самой настоящей украинской куклой Барби, розоволосой Лилией Киш, которая научит меня своим секретам привлечения мужчин. О, боже! Ты просто в шоке! Я просто в шоке! Можно я посмотрю на тебя? Ну я уже все, я уже застыдала, зачервенила. Я обожаю Барби. У меня в детстве было 13 кукол Барби, реально. И 2 Кена. Барби это просто, ну, это идеальная женщина. И поэтому, когда я стала думать об образах, какие могут понравиться мужчинам, я так посмотрела на нее, думаю, а надо попробовать. Потому что на самом деле девушки ходят в таких образах, они живут в них. Я справді балансую на грани между городской сумасшедшей и суперзіркою, яку там всі впізнають на вулицях. Тобто, потрібно знати цю грань, не потрібно її переходити і ставати фріком. Ти така худышка, я уже сижу на дієті давно. І я знаю про дівчинок Барби, найвідома, да, Валерія Лук'янова. Вона сидить на жидкій дієті, или энергией солнца питается. Это все пиар.
Проте я вже практично 10 років вегетаріанка і стараюсь їсти просто мало. Як сказала колись Люся Гурченко, треба їсти те, що хочеш, але по чуть-чуть. А от реально, щоб я за один день превратилась в куклу Барбі? Ми постараємося зробити з тебе максимум лялечку і обіцяю, що в зеркалі ти себе не впізнаєш. О, Боже. Ми почнемо з сюрпризів. Йдемо гарно вдягатися. Пошли. Давай ручку, підіймо. Гіря Кіш. Весь ее образ, вот этот кукольный, он не отпугивает, он не страшный, он не странный, он не ужасный. Мне кажется, что такая девушка 100% понравится парням, потому что, как говорят на красивую девочку, она как куколка. Вот это 100% куколка. Ну ти розумієш, якщо ти хочеш стати лялечкою будь-якою, там чи пінап, чи просто в стилі аніме, сіськи завжди роблять рейтинг у мужчин. А наскільки можна реально увеличити грудь? А наскільки ти хочеш? Я на 3 розміри хочу. Ну, на 3 розміри це може бути тільки фотошоп або просто силікон, як твої улюбленої лялечки Лук'янової. Силіконова. Ну давай краще та, давай краще не будемо робити собі силіконовий мозок, а просто десь так на 1.5 розміра їх трішечки збільшимо. Вот, смотри, подвійний пушап. Я би тобі радила, якщо ти вже хочеш бути Барбі стайл або рожевий, або максимум бежевий, щоб підійшов під будь-який наряд. Ось, до речі, і пушапчик непоганий, ідеально. Слушай, 34А. Це якраз твій розмір. Да. Що взагалі ліфчики треба брати трішечки менші, щоб груди трішки виставали. Знаєш, якщо вони вистають, типа то відразу видно, що там щось є. Іде міряти. Давай. Тук-тук-тук. Ти вже? Да, ну по-моєму. Ку-ку. О, чекай, що ти за своїм волоссям прикрила. А ну такого, давай, циганка. Оп, оп, оп. Кожна дівчина, мені кажеться, сучасно знає, що таке пушап. Ну таких пушапи. Пушапей? Пушапов? Не знаю, як закінчиться цей експеримент з кукольним образом і Барбі, але от ця находка зі мною залишиться вже, я думаю, навсегда. Танечка, ти знаєш, в кожної Барбі дуже довгі ноги. Ти можеш видужити свої ноги на 6 сантиметрів, але це коштує 25 тисяч доларів. О, коштувало Боже. Раніше. Зараз можна домовитись за 15. Ну, це жутко. Правда, я слышала об этом, я знаю, что это делают обычно после каких-то серьезных операций, когда или аварии, если ногу нужно вытянуть, починить и так далее, человек на растяжке лежит полгода, но ради этого, для того, чтобы увеличить ногу на 5 сантиметров, полгода лежать на растяжке в гипсе, и чтобы тебе кость дробили, мне кажется, это вообще бред. Це не для твоєї дитячої психіки. Я просто не знаю таких сумасшедших, які могли би це робити. Є такі люди і... Ти б собі не робила? Ні, я не робила, тому що я роблю ось таке. А, ого. Я як на них посмотрела, думаю, ну все, приїхали. Я з магазину цього не вийду, мені треба якусь подставку для пенсіонерів. Куди мені ще каблук, якщо в мене рост 1,77 м? Так ми не дивимося, власне, на твій ріст, ми дивимося на твої ножки. Їх треба видушити. Я не вмію ходити на каблуках взагалі. Я тебе заспокою. В цьому сезоні для Барбі модні. Подожди, в цьому сезоні? В цьому сезоні, так, справді є колекції Барбі. І навіть самі імениті дизайнери роблять по 120 одиниць на кожний сезон різноманітних предметів гардеробу. Нічого себе, тобто це теж в тренді. Нужно просто слідити за тим, що одягає реальна кукла Барбі, так? Да? Ти взагалі заходиш в магазин з Барбі, дивишся, що вдягає вона, і просто вдягаєшся так само. Ну, класно. Вот эти, да, тебе понравились? Мені дуже вони сподобались. Якась татуха в тебе тут? Що це за татуха? Ящериця у мене там. А що воно означає, та ящериця? А, чорт його знає, ти зробила в 16 років. У мене є друг, який виводить татухи. Та ні, вона мені не мішає, я її люблю, ми з нею живемо, живеш давно. Ну, її би треба переробити або зняти, бо Барбі не носить ящерок на ногах. Так, тут, звісно, ми вибрали ще одні з каблучком, смотри. Ну, попробуємо, а вдруг? Слухай, це позор нації, як так можна? Казаки танцюють на каблуках. Хоч один зламав ногу від тих каблуків, але ж танцюють. Ой, біда, біда з тобою. Ну що робити? Ну, все-таки танкетку попробуємо. Як тобі ці? Ну такі, типу, голубенькі. Барбі носить голубою в цьому сезоні? Так, да, Барбі носить цвіт аквамарін і ось такий м'ятний. Ну слухай, Номі Кембл відпочиває. Мені бальзам на душу. А ноги длиннее, кажется, да, вот в этом всем? Насправді так. А знаешь что, я возьму и эти, и эти. Yes, давай пять. Пішли на кафе. Знайомся, це Елара, дизайнер. Да, приятно познакомиться. Таня, очень приятно. Я себя почувствовала, как будто я в подземелье в каком-то для эльфов, фей. Элара, девушка такая
готическая, специфическая, но безумно интересная. Мы с Танечкой сегодня робимо Барби. Получится, да, у меня? Ну, как бы пока что еще не полностью соответствуешь, но... А как Ларочка, это? Танечка, не переживай. Насправді вчені довели, що якби жінка була з 1,75 м росту... Ну, почти как я, да? І з параметрами Барбі вона б не змогла взагалі існувати. В реальної Барбі груди 91 сантиметр. А ну, скільки у мене? Давай сразу мерити. Ну, здесь у нас 91, получается. Так, талія у справжній Барбі має бути 45 сантиметрів. 67. 67, ну ще треба працювати. А бедра мають бути 84. Це взагалі ужас. Ну ти ж працюєш над бедрами, правильно? 107. Ну не розстраюйся. Скриємо всі недостатки, в нас буде все чудово. Ой, давай, превращайся в Барбі. Какие-то платья, туфли, какие-то секретики. Это очень было интересно вот в этот инсайт, да, вникнуть и посмотреть, что же происходит вот у них там. Слухай, ну классно. Да? Бачиш, воно приховує якраз, приховує бедра. I wanna be kissed by you, just you. Реально. Ну, тобі як такое... взагалі, як ти себе чуваєш? Мені дуже прикольно, мені так комфортно, воно таке... Ну куди б ти пішла? З вами на лати би вийшла. Ой, на лати, бо без лати життя не те. Да. І вкусняшки-няшки. Мені не можна вкусняшки-няшки. А ти, це про ти вкусняшка-няшка. Да, да, хорошо, я буду тортиком. Корсет майка. А ми зможемо якось затягнути його, чи він не затягнеться? Ні, ну це Аліса в стране чудес, ні? Ну, типа такої. Дівки, уявляєте, реально, отак виходиш ти на вулицю, Танюх? Ну, зато внимание много. Это такой чуть-чуть фрик. Кстати, ты ну, да, никогда не сталкивалась с негативным каким-то восприятием, когда ты выходишь, а люди как-то реагируют? А я редко появляюсь на улице в таком образе. А как же пройтись по улице, чтобы посмотреть? Шапка. Шапка? Шапка. Шапка-мешок. Популяры. И юбка-колобок. И нормально. Шапка-мешок, юбка-колобок. Да. Ну, давай. Давай. Я не знала, что существуют дизайнеры этих, такого вида платья и одежд. Я думала, что ее можно купить максимум в секс-шопе. Но тут треба показати прям супер-мега усину талі. Да, да, сейчас утянем. Стільки. Вона сейчас задохнется. Да, не задохнется. Я не задохнусь, давай, чтобы грудак попирал. Слухай, ну, ще один крок до Барбі ми з тобою зробили. Да, а ну? Дуже гарно. Дійсно, покружись. Воно. Дійсно воно. Да. Ти молодець. Так це вам спасибо, дівчатки. Спасибо большое. Ай, зайка. Для того, щоб реально стати лялечкою, це вже такий практично завершальний образ, потрібно мати великі очі. А ти знаєш, що в Барбі там взагалі на пів лиця. Огромне просто. Такі, як в мене. Да. І в тебе також такі будуть. Хочеш? Звісно, хочу. У мене є для тебе подарунок – блакитні лінзи. Просто эти глазища, это, мне кажется, они ни с чем не сравнятся. И Лара смотрит на меня вот этими просто огромными кукольными красивенными. Это очень красиво. Лиля точно такая же. И я стою, думаю, боже, как я хочу такие же глаза. Ты мерила хоть раз в жизни? Никогда, честно. Это не больно? Це, ну, я сподіваюся, что это не будет боляче, если ты никогда не мерила. Я не знаю, какой это будет эффект. Вони трішечки, справді, більші. Спочатку обов'язково продезінфікувати руки. У нас в аптеках такое не продается. То есть есть линзы, которые больше глаза, но они без особого цвета, то есть они не дают такой эффект, как дают линзы, которые подарила мне Лиля. Тобі потрібно зараз максимальне терпіння. Так. Терпи. Помаленько закриваємо, легесенько закриваємо, легенько. Дуже легенько. Оп. І оком туди-сюди, вправо ліво. Відкриваємо. Дивимося вверх. Не кліпимо. Не кліпимо. Ой-ой-ой. Не можу. Ресничка не держать. Можна. Не кліпимо. Терпимо. Оп. Помалесенько закриваємо. Дуже-дуже ніжно закриваємо. І вводимо зрачко вправо-вліво. Відкриваємо. О. Є. Так, мені потрібні вії, давай. Боже мой, як ми цьому всьому навчилися?
всегда я открываю очи. Ты готова? Не открывай давай. Давай, раз, два, три. Все, глаза сразу большие. Это я реально на куклу похожа. Я похожа на голівудську телезірку, вони там всі ляльки. Ну ти нарешті пройшла вже всі можливі за сьогодні кроки, щоб стати лялечкою. Ой, спасибо вам, дівчатки. Так, ну, що робимо далі? Так, я пропоную зараз потащитися на лате, на Барбі-мобілі. Ти каталась хоч раз на Барбі-мобілі? Ні, та є таке. Ну, я тобі зараз покажу. Ходімо. Спасибо тебе большое. Все, дякуємо, зайка. Пішли. Пошли. Барбі-мобіль. Let's go party. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Life is plastic. It's fantastic. You can... Ну, це було потрясающе. Ой, я рада, що тобі сподобалось. За твій новий образ. Конечно, без внимания мы не остались, потому что все обращали внимание, люди рассматривали, подходили, вот мне очень это понравилось. Конечно, самое популярное мы были среди детей, потому что вот эти «О, это принцессы! Боже, посмотри, у нее розовые волосы!» Ой, классно, да? Ты задоволена? Я очень, я просто в восторге, я в кайфе. Давай сделаем селфи, а? Давай. Боже, мне просто ноги отваливаются. Фух, я дышать уже не могу в этом корсете. Еще чуть-чуть. Оп, осталось самое главное снять. Я реально не знаю, как это сделать. Надо как-то смело это сделать. Смотреть, может, вниз. О, да, получилось. Разница колоссальная, конечно. Интересно, есть ли люди реально вот с такими глазами? Я им завидую. Хотя, мне кажется, и мы ничего. А эта покупка, я считаю, очень даже удачная.